Ми повернулися, аби знову нагадати, ваш організм – це справжній скарб. В людському тілі міститься понад 100 міліграмів срібла і 10 міліграмів золота. А от здоров'я у нас одне, і воно безцінне. Кожен хімічний елемент, кожна клітина, всі органи вашого організму працюють так, аби ви були здоровими. Тож, наприклад, у стопі людини 26 кісток, 33 суглоби і 112 зв'язок. От така, здавалося б, нескладна математика. Адже коли ми біжимо, усе має працювати синхронно. Кажуть, що рух – це життя. Може, тому все більше українців починає свій ранок з пробіжки? Але чи так корисний біг, як ми звикли вважати? Побігли розбиратися. Сьогодні про біг ми будемо говорити багато і у різних місцях. Розпочинаємо з ранкового парку. Про як я соромлюсь свого тіла, говоримо про біг. Медичне реаліті. Найдеться кілька хвилин? Давайте. Давайте на місці побіжимо. Вами не угонуся, я ледве зміг. Що для вас біг? Біг – це круто. Біг – це чудове самопочуття. Спорт – це задоволення. На місці біжимо поки що, так, щоб не збивати темпу. І, будь ласка, ви давно почали бігати? Десь 4 роки. Вже лет 6, наверное. Ого! 3 роки. Лет 16 где-то время. Багато в день пробігаєте? Ні, зараз немного, 4 кілометри где-то. 7 кілометрів. 13-15. Ого, так багато. Навіщо? Чому ви вирішили почати бігати? Біг допомагає прочистити мізки. Фітнес. Здоров'я. Просто для здоров'я. Так. Один раз утром вийшла на пробіжку, тепер не могла сидіти. Тепер не можете зупинитися, зрозумів. Мені декілька зайвих кіло треба скинути, і я намагаюся це зробити, бігом. А, тобто у вас була мета схуднути? Схуднути, скільки скинули? 20. Скажіть, будь ласка, хто вам порадив займатися бігом? Підказало внутрі. А ви якось готувалися до того, як почати це навантаження? Ні, я б сказав, ні. А до лікаря сходити не потрібно? Навіщо? Може біг нашкодити комусь? Не вважаю так. Після з колінами проблеми. Тільки з колінами? Чесно говоря, я не сталкивалась більше з другими проблемами у людей. А якщо проблеми з серцем? Значить, треба повільніше. Але бігати. Але бігати. А звідки ви знаєте, що у вас все гаразд? Ви ж почуваєте себе або добре, або погано. Угу. Вірно. А будь-яка людина може взяти і почати бігати? Саме так. Але не все так просто. Для занять бігом існує низка протипоказань. Наприклад, перенесений інфаркт або інсульт, похилий вік, варикоз і безліч інших, серед яких ще й надлишкова вага. У цьому випадку протипоказання індивідуальні. Тому перед тим, як розпочинати бігати, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем. Як потрібно одягатися перед бігом? Комфортно. Термобілизна, але ні, та зараз на мені щось цього немає. Щось ви якось не дуже. Ні, на мені зараз цього немає. Я в чому було, то й побіг. Угу. Ти комфортно одягнений? Так. Ви достатньо тепло одягнені, як на мене. Це не заважає вам? Ні, просто дуже холодно, і тому оделся тепло. Під час бігу важливо не перегріти, але й не переохолодити організму. Тому одягатися краще декількома шарами і у залежності від температури за вікном. Для температури 10-15 градусів буде достатньо футболки та шортів.
Від 5 до 10 знадобиться футболка з довгим рукавом і спортивні легінси. У діапазоні від 5 до мінус 5 градусів варто зверху цього комплекту вдягти ще вітронепроникну куртку. Від мінус 5 до мінус 15 необхідно 2-3 верхніх шари одягу та 1-2 нижні. Біг за температури, що нижча за мінус 15, диктує такий комплект одягу. 3 шари зверху та 2 знизу. Найголовніше, мабуть, для бігу – це при виборі взуття. Це дуже важливо. Mm-hmm. Ну, тобто я до цього дійшла, мабуть, якимось дослідним шляхом. Зрозуміло. Якщо неправильно бігати, неправильно обуви не підходящі. Mm-hmm. Опять же, нагрузка на сустави. У вас кросівки для бігу? В непристосованих до бігу кедах? Ну, так от вийшло, ні, другої обуви. П'яти після цього не болять? Болять. Під час бігу на стопу припадає удар у 6 разів більше за вагу тіла. Тому правильне взуття має бути з амортизацією, зазвичай на п'ятці. Підошва та верх кросівка – м'якими. На підошві обов'язкові вставки зі зносостійкої гуми. Бігові кросівки не роблять зі шкіри та інших матеріалів, що погано дихають. Жорсткі елементи лише на п'яті, але без прямого контакту з ногою. Устілка знімна, аби була змога замінити її на ортопедичну. Також взуття для бігу має бути легким. Аби щоденні пробіжки лише покращували ваш стан, існує ще декілька основних правил для бігунів-початківців. Їсти треба за 2 години до пробіжки. Якщо немає такої можливості, то за 30-40 хвилин до бігу можна підживитися повільними вуглеводами, наприклад, вівсяною кашею. Також необхідно 10 хвилин до та після пробіжки присвятити розминці. Бігти або йти у такому темпі, за якого ви зможете спокійно розмовляти, не задихаючись. Починати з маленьких дистанцій і збільшувати їх не більше, ніж на 10% на тиждень. Якщо не дотримуватися цих простих правил і ще й на великих дистанціях, вас спіткає сила селена болючих проблем. Найчастіше після тривалого бігу виникають хондромаляція, так зване коліно бігуна. Це подразнення поверхні між колінною чашечкою та хрящем під нею. Синдром розколотої гомілки, коли м'яз надриває надкісницю від гомілкової кістки. Пошкодження медіального диску, що супроводжується гострим болем всередині коліна. Запалення зв'язок та сухожилків стопи. Синдром грушоподібного м'язу. Це коли перенапружений м'яз, що знаходиться глибоко у сідницях, пережимає сідничний нерв. Та багато інших. Аби після пробіжки вам не довелося звертатися до лікаря, треба володіти ще й правильною технікою. Стурбований тим, що українці так недбало ставляться до свого здоров'я під час ранкових пробіжок, Валерій Ославський запросив усіх охочих на майстер-клас з бігу. А проведе його Ірина Ліщинська. Українська легкоатлетка, срібна призерка Олімпійських ігор у Пекіні на дистанції 1500 метрів. Я з тренером ніколи не займалася. І тільки довіряла собі. Давайте побігаємо, а я подивлюсь. І перше, на що варто звернути увагу, це положення тулуба. Плечі необхідно випрямити так, ніби ви стискаєте олівець між лопатками. Тоді і голова зафіксує правильне положення прямо перед собою. Дуже багато любителів бігу почему-то бігають, смотря в пол. Соответственно, вертикально. Когда вы наклоняетесь, зажимается шея, плечи и ваши легкие. То есть вы, получается, не дышите нормально. Когда ровненько, вы можете нормально дышать. Дихання під час бігу має бути глибоким і ритмічним. Дихати краще ротом і носом одночасно. Так ви забезпечите організму достатню кількість кисню. Рахувати вдихи і видихи не потрібно. Правильний ритм вам підкаже організм. Ви дихаєте чаще, як це требується, да? Ви потім підстроїтесь. Но новичку лучше всегда начинать з малих нагрузок, постепенно, даже, може бути, через ходьбу. На старт! Увага! Руш! Друге правило – положення рук.
Важливо, аби руки були розслабленими від передпліччя до самих пальців. Якщо напружувати їх, то автоматично гальмується швидкість бігу. Колебательное вот это движение. То есть вот это лишнее. Руки вдоль тела, ровненько. Руки ваши помощники. Работают руки, работают и ноги. І найголовніше – це положення стопи. Надмірне навантаження на п'яту або ж на носок може викликати запалення зв'язок стопи. Ви як-то приземляєтесь, і все одно воно йде на п'ятку. Нужно всей стопой сверху, не вот такое вот приземление, да? Всей, хоп, сверху, и сразу оттолкнулись. После такой пробежки в такой обуви с такой техникой у вас начнутся проблемы с... коленом и за спиной. Да. Все должно быть с умом и обосновано. Не навредить, это главное правило. Понятно. Я завжди знав, що між атлетами і лікарями дуже багато спільного. Тож біг з неправильною технікою не тільки не буде корисним, а може навіть нашкодити. Ви бачили, як ми бігали? Хотілося б подивитися, як це робите ви. Для того, щоб в першу чергу для себе зрозуміти, як це робити правильно. Тож підсумуємо. Голову тримати прямо, погляд вперед. Нога, відштовхуючись від поверхні, приземляється чітко під центром ваги тіла на середину стопи. Руки зігнуті під кутом 90 градусів та рухаються близько до тіла. В середньому на стадіонах і у парках бігають до 5 кілометрів. З правильною технікою це не так багато і здоров'ю не нашкодить. А от які проблеми можуть бути у бігунів на великих дистанціях? Я забороняю вам приймати участь сьогодні у забігу. Дізнаємося у продовженні нашого експерименту. А просто зараз ми разом з Катериною Безвершенко вирушаємо на подію, де люди борються до останнього кілометру, аби перевірити себе на витривалість. Раніше, нагадаємо, наші лікарі з'ясували, що багато українців полюбляють ранкові пробіжки. Біг – це круто. Біг – це чудове самопочуття для мене. Проте ставляться до цього не надто серйозно. А до лікаря сходити не потрібно? Навіщо? А якщо проблеми з серцем? Ну, значить, треба повільніше. Але бігати. Але бігати. І продовжити спілкуватися на цю тему Катерина вирішила у місці, де близько 11 тисяч людей з 50 країн зібралися, аби пробігти на вибір дистанцію в залежності від рівня своєї підготовки. Доброго дня! Скільки ви збираєтесь пробігти сьогодні? Я збираюсь пробіжати 21 кілометр, так як я тільки починаю. 2 кілометри. 2? Чого так мало? Ну, я почну з 2, потім закінчу на 42. 10 кілометрів. Ну, думаю, 5. 42 кілометри. 195 метрів. І це справжня марафонська дистанція. Ви якось готувались до забігу? Так, я готувався. Тренування? За півроку. Ну, кросики сам собі бігав. Зверталися до лікаря, перевіряли ваш стан здоров'я? Так, так, так. І вам лікар дозволив? Так, дозволив. Добре. Все добре. Звісно, розрішив, і я би без цього, мабуть, не пішов би займатися. Спеціально прийшов в лікарню, кардіодиспансер, говорю, я хочу бігати марафон, перевірити, добігу ли я. Схоже, більшість учасників досить відповідально ставиться до свого здоров'я. Невже всі бігуни виявляться такими сумлінними? Ви до лікаря зверталися перед тим, як вирішити бігати все ж таки? Ой, чесно кажучи, ні. Ні? Не звертався. Мабуть, краще інколи не ходити. Тоді ти точно почнеш бігати. Ви зараз в собі впевнені? Абсолютно. І за станом здоров'я теж? Здоров'я почекає. Спорт в першу чергу. Давайте здоров'я не буде чекати, а ми зараз з вами перевіримо, наскільки ви готові, поки нас ще є трохи часу. Добре? Добре. Прошу, проходьте. Давайте перевіримо. Давайте. Щось я не впевнена. Добре, пішли зі мною. Ми облаштували спеціальний медичний пункт, де перевіримо, чи дійсно учасники готові до забігу так, як самі вважають.
Наш лікар перевірятиме життєво важливі показники, порушення в яких можуть стати на заваді нашим бігунам. Ми визначимо об'єм легень, бо дихання дуже важливе під час бігу. Виміряємо тиск та пульс, аби дослідити стан серцево-судинної системи. А також зробимо кардіограму, щоб виключити проблеми в роботі серця. Тож розпочинає Катя з вимірювання об'єму легень. Зараз ви робите максимальний вдих, а потім на максимальному видоху дуєте мені сюди. Тримайте. Угу. Ви показали результат 520 літрів за хвилину. Це норма для вашого віку. Я зрозумів. І зросту. І тепер ми з вами будемо знімати електрокардіограму, перевіряти стан вашого серця. Загалом все добре. Як часто ви вимірюєте тиск? Та рідко. Ваш 128 на 86 – це для вас нормальний? Нормальний. Добре. І пульс 83? Теж хорошо. «590! Це дуже гарний результат. Це ми перевірили, чи є порушення в роботі дихальної системи. У вас їх немає. Все добре. 122 на 87 і пульс 85. Що є нормою? Дивлячись на вашу електрокардіограму, я особливих якихось проблем не бачу, але мене цікавить таке питання. Вам, коли ви бігаєте, нічого не заважає? Трохи. Іноді. Біг без спеціальної спортивної білизни може спровокувати передчасне обвисання грудей, ризик появи розтяжок, влітку можливі натертості та опрілості. Також великі груди призводять до сутулості під час бігу, від чого страждає його техніка. Такий розмір, який у вас є, все ж таки потребує спеціальної білизни для того, щоб ваші груди гарно трималися, щоб вони не страждали від того, що ви біжите. Ще не рекомендовано бігти з макіяжем, бо косметика закриває пори, потовиділення блокується і в результаті може виникнути запалення. Схоже, здоров'ю наших спортсменів можна тільки позаздрити. Але чи всім так пощастило? Який у вас тиск зазвичай? Ой, я не мірю спаняття. Атмосферний, мабуть. 136 на 87. Щось зависоке, як на мене. 63 пульс. Підвищений тиск дає посилене навантаження на серце. В такому стані фізичні вправи можуть тільки нашкодити. Тож цьому хлопцю краще дообстежитися. Так, 148 на 90. Такі цифри насторожують. Подивимося, що покаже кардіограма. Я бачу, по-перше, явище аритмії. Я бачу екстрасистоли. Як зараз бігти ви в кардіолога не були? Не був. Чому? Так, вирішив, що я здоровий. З приводу серця вам треба звернутися до кардіолога. Я забороняю вам приймати участь сьогодні у забігу. Добре. Будете глядачем сьогодні? Добре. До побачення. До побачення. Огляд завершено. І, на щастя, у більшості не виявлено суттєвих проблем. Тож бігунам час на старт. Пам'ятайте, перед забігом на тривалій відстані кожному надзвичайно важливо проходити обстеження. Тому що подібні забіги мають дуже серйозний вплив на ваш організм. 1,5 кілометри підвищується об'єм споживання кисню, спортсмен сповнений сил. 8 кілометрів у мозку виділяються ендорфіни, що здатні притупляти біль та втому. Після третини дистанції можуть виникати натертості на ногах, у паху та на сосках. Енергетичні запаси вичерпано. Щоб мати сили продовжити дистанцію, необхідно підзарядитися вуглеводами. Після 35 кілометрів бігун починає відчувати дискомфорт у суглобах. Перед фінішем кожен крок дається важко, сили на межі. І лише найвитриваліші дістаються фінішу.
І от вже фінішують перші бігуни. Доброго дня. Як ви себе почуваєте? Чудово. Скільки ви пробігли? 21. 21? Yeah. Важко? Ні. Вже ні. Вам не важко? Трошки, трошки. Як ви себе почуваєте? Добре. Серце, дихання, м'язи? Дуже добре. Розім'явся. Але не всі змогли розрахувати свої сили. Саме для таких випадків на подібних спортивних подіях завжди чергують лікарі. How is your feeling? Як почуваєтеся? Oh, great. Круто. От приїхав до міста на вихідні і, звісно, побігати. Running, of course. Заразом і особистий рекорд поставив. Як себе почуваєте? Ну, вже получше, вже сфінішувала. А що було не так? Ну, що не так? Ну, понимаете, треба було немножко подумати, що я в п'ятницю, наверное, вірус зацепила і побіжала. Це було нельзя делать. А так як я професіональний спортсмен і не привикла здаватися, я на волевих качествах вирішила добіжати. Пожалуйста, не делайте, як я, относитесь к своєму здоров'ю акуратно. Дякую, будьте здорові. Спасибо. Тож прислухайтеся до свого тіла та обов'язково відвідуйте лікаря. І пам'ятайте, за правильної техніки, у правильному одязі та взутті біг піде вам лише на користь. Адже це найпростіша фізична вправа, яка підвищує кровообіг і насичує киснем усі органи і тканини. Тож будьте спортивними та здоровими!